Шість лікарень Запорізької області отримали нову партію кисневих концентраторів. Їх придбали коштом державного бюджету. Сьогодні це 100 апаратів. Вартість одного – 39,5 тисяч гривень. Лікарі кажуть, кисневі концентратори допоможуть надавати пацієнтам більш якісну допомогу. Дають нам можливість, в принципі, адекватно і більш швидко лечить пацієнтів, знаходящихся в нашому районі. За що велике спасибо. В общій сложності ми отримали 28 концентраторів. Це значительно нам допомагає. Наступна партія має надійти наприкінці грудня. Їх розподілять між лікарнями області, в яких приймають хворих на COVID-19. Це не остання партія. Ще до кінця грудня ми плануємо отримати 200 концентраторів. Наша мета одна. Ми хочемо, щоб мінімум 80% всіх ліжок, які зараз розгорнуті і які ми плануємо розгортати в лікарнях, які працюють з пацієнтами на ковід, були забезпечені киснем. Бо саме кисень лікує. Кисень лікує просто ліжка. Вони можуть бути діагностичними, але ліжко, яке лікує, повинно мати кисень.